Найбільше в Україні виставка шевронів відкрилася у Дніпропетровську. Волонтери зібрали більше як 1000 нашивок. У кожної своя бойова історія. Оксана Багрій, далі. Олег Репан дізнався про виставку шевронів в соцмережі. Пропустити не зміг, бо, каже, пішов на фронт з першою хвилою. Тоді шевронів не було. Жартує, може, хоч тепер на них подивиться. Тут ми бачимо шеврони, ну, фактично, з усіх куточків України, з дуже різноманітних, власне кажучи, родів військ, частин. І, власне, ви знаєте, мені здається, зокрема, от подивившись на це, можна зрозуміти, чому ми зупинили росіян. Тому що вся Україна встала для того, щоб їх зупинити. Організатори виставки розповідають, все почалось на залізничному вокзалі. Там, у місці відпочинку для бійців, ще рік тому волонтери облаштували невеликий стенд із шевронів. Нашивки дарували самі хлопці. Один із перших днів, воодушевлений боєць, не має більше нічого, взяв і додрав нам шеврон. Ну а далі це вже був просто ком. Кожен слідуючий вважав це за должне. З часом колекція поповнювалась. Зараз вона нараховує більше як 1000 шевронів. Частину представили на виставці. За всіми цими шевронами є доля людей. Кожен шеврон його дарував хтось з бійців. Тобто тут немає шевронів, які десь придбані або щось. На відкриття виставки прийшли і бійці. Андрій зізнається, віддавати шеврони не шкода, бо волонтерам хочеться віддячити, а це єдине, чим можуть їх потішити. Скільки нашивок хлопець подарував, навіть не пам'ятає. Каже, більше як 20. Шеврони солдата, ну, це єдине, що носить з собою, в тому числі, повертаючись на гражданку. І дуже часто ми даримо свої шеврони людям, які нам допомагають. Ми даємо шеврони в качестві благодарності на пам'ять. Окрім нашивок, хлопці часто віддають волонтерам і свої обереги та бойові фото. Подивитись їх можна в історичному музеї. Оксана Багрій, Олександр Лаур. Деталі.